Знайду си чоловіка, приведу додому. Як ще мой. Як почнемо жерти. Що, що під руку попаде? Кубасу, сало, жир, борщ. А Наполеон, ой, Боже, мій Наполеон, я хочу Наполеон. Пане, не можна Наполеон. Ви ж важили 200 кілограм. Вас до нас заносили в палату через кран. Ви два рази зробили вікно. Але за те, як на мене, той кранів ще не дивився. Які в нього шлюнки щитикли. Травника, а слина пішла. Пішла біжав. Він думав, що ми його спустили, чого не нужно. А тепер же вже він буде. Вже він буде. Правда, сітка черв? І правда, згідно віншую. А я все-таки функціонував 5 років, хіба в секретарку. Їжа на тарілці має бути строго закону. Значить так, риб на півночі, капуста на піденку, а м'ясо на півночі. Анжела, не морочте мені голову! М'ясо на тарілці має бути будь-да! Ось коли я вступила, важила 17 кілограм ліжка. А лікар мені сказав, що для людини саме найкраще програму на мій. Ось на мій. Заходить до вас, дивіться, а там і говорить. Я ж така стрікаюся, така стрікаюся. Ой, да ладно, я в зоопарк, більше не ходок. Ходила я вже туди, о, ні. Танком мене не запрут. То я поприйти, коротше, басейн. Така вся красива, елегантна, в довгому шкірному пальто. Нараз якийсь працівник, як вилітає, як почине гарлопанити. Ви знов, зараза, вилізли з басейну, а ноги свої! Тазик с хрином, лопатой.
Ваша високость, як ви це все жерете, одразу судите. А чим? Що ж це могло означати? А я все-таки хочу вивчала 5 років і 3 у психікарні. Різко збуднути не можу. Ой, це точно. Після останнього схуднення в мене стільки було шкури, як слона після дизентерії. Як? Ні? Сама по наново за тиждень заростати все. А знаєте, що самі хороші наші дискусії, як будуть, як це таке? Дівчата, діти, якщо добре голодувати, то відкриваються номінальні можливості. Дівчата на рівні. Ото точно! Останній раз недавно такий я 10 днів нічого не їв. Порубка вся голодна, що ви тут їсти, що ви тут їсти? Підходжу до акваріуму з рибами, риби на тій раз і всі повтікали. Ha ha ha.